Буринська громада в Конотопському районі за статусом прикордонна. Село Піски за 5 кілометрів від Росії. Тож тут прямо говорять про небезпеку в разі імовірного вторгнення. Одне з найкращих на території громади укриттів знаходиться в цій буринській школі. Воно, в принципі, придатне прийняти всіх учнів школи. І за необхідності, якщо, не дай Бог, розпочнуться якісь бойові дії, да, воно може бути використане для того, щоб тут розміщувалися мешканці прилеглих територій. Це лише, ми бачимо, частина приміщення, воно в рази більше. Величезне приміщення прибране. Тут сухо і досить тепло. Є освітлення, підведена питна вода. Ще 38 укриттів у Борині під житловими будинками. Люди використовують їх як підвали. У селах громади укриттями можуть стати погріб чи підвал. Тож міська влада роз'яснила власникам, як їх необхідно підготувати до використання в разі небезпеки. Постійно перевіряють і систему оповіщення. Повинно функціонувати 6 офіційних пунктів оповіщення і 2 пункти оповіщення сирени на 2 сільськогосподарських підприємствах. Вчора відбувалася планова перевірка системи оповіщення Буринської територіальної громади. І у нас на трьох об'єктах вона не спрацювала. Було доведено, що необхідно усунути недолік функціонування системи оповіщення там, будинку культури і в цій школі. І зараз ми перевіримо, чи було усунуто. В міській раді відповідно до закону України про національний спротив розробили 2 програми. Однак вони досі не профінансовані, говорить перший заступник Буринського міського голови. Бо частина депутатів тривалий час ігнорує засідання сесій і цим блокує ухвалення усіх рішень. І саме дивне в цій ситуації те, що проігнорували депутати від партії «Слуги народу». Вся якби вертикаль влади зацікавлена в створенні територіальної оборони. І коли доходить до того, що треба просто прийти, проголосувати, підняти руку, і Збройні сили України ще отримують там 200 тисяч, ці люди роблять все для того, щоб цього не було. Точно така сама позиція мене дивує партії «Європейська солідарність». Основний лозунг – армія, мова, віра. І коли доходить до армії, потрібно підтримати не словами, а ділом. І також партія «Європейська солідарність», представників Буринської територіальної громади фактично блокують, і це ж не перше засідання. Так само неможливо виділити кошти і на підтримку діяльності Буринського центру комплектування. Військовий комісаріат звертався до нас виділити кошти. Ми розробили програму, вона пройшла виконком, 250 тисяч передбачено. Вона передбачає фінансування заходів, пов'язаних з призовом, з мобілізацією, з утриманням медичної сестри. Міський голова Буринської тергромади і виконавчий комітет закликають 15 депутатів повернутися до виконання своїх зобов'язань перед виборцями, працювати на сесіях і вчасно ухвалювати рішення, яких потребують жителі громади і країна. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ.